Звільнений за згодою сторін. Володимир Корчагов покинув крісло начальника управління екології департаменту житлово-комунального господарства. Останній його робочий день був 8 травня. З п'ятниці 10 числа виконує обов'язки начальника управління його заступник Тетяна Скибицька. Володимир Корчагов пропрацював у департаменті з 2006 року, а управління екології очолив у 2014-му. Наприкінці минулого року посадовець виявився замішаним у корупційному скандалі. Підозру про вимагання хабара йому вручили за місяць у січні. Що пан Корчагов має звільнитися, останнім часом неодноразово заявляв міський голова Олександр Сінкевич, наголошуючи на численних скаргах жителів на роботу саме цього управління. Чи поміняється щось з приходом нового начальника, побачимо згодом. Конкурс на заміщення вакантної посади буде оголошено незабаром, тож, якщо маєте хист, здібності та відповідну кваліфікацію, в департаменті ЖКГ є де їх застосувати з користю для громади.